Wilson. Ой, отлично, вообще класс. Я в море вообще-то окуналась в том году на водохрище. Я с железного порта. Сейчас в отпуске. Так що дуже ощущення, дуже хороші. Ранок 6 січня. Сьогодні Україна вперше офіційно за новоюліанським календарем відзначає водохреща. Ми перебуваємо у Хмельницькому на пірсі біля аварійно-рятувальної станції. Тут облаштоване місце для занурення у воду Південного Бугу людей. Поки що приходять поодинокі люди для купання. Вода була освячена о 7 ранку. Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб освятилися. Води ці силою, діянням і приходом Святого Духа. Господеві помолімся, Господи помилуй. Починаючи з вересня місяця, Христова Церква, власне Православна Церква України, як і Українська Греко-католицька Церква, перейшли на новоюліанський календар. Це означає, що всі свята вони сунулися на 2 тижні раніше, як ми кажемо у народі. І, власне, 6 січня припадає День Богоявлення Господня, водохреща, хрещення Господнє. І ми маємо дуже гарну традицію, власне, у цей день освячувати воду. Освячується вода в храмах і на відкритих водоймах. Віряни Наталія та Тетяна занурюються у холодну воду, щоб відзначити свято Богоявлення. Кажуть, роблять це 11-й рік поспіль. Віримо, що в цей день нам буде на цілий рік здоров'я. Да. І що в цей день навіть хворі і нічого з ними якби не стається, якщо з вірою йти. Вода цього дня є благословенна, говорить капелан. В занурення або скороплення водою обов'язково потрібно вкладати віру. Крім того, що ми приходимо до такого джерела зцілення, ми повинні ще також у це вірити. Не потрібно, щоб це була тенденція моди, лише данина моді, тому що хтось так казав і я так само хочу зробити. Але потрібно, щоб в людини була глибина віри. Йорданська вода, вона не змиває гріхів з людини, як часто в народі кажуть. Вона лише людині допомагає зцілитися від душевних і тілесних недугів. Олександр прийшов покупатися на водохреще разом із друзями. Каже, не один рік захоплюється пірнанням у холодну воду. Це позитивно впливає на його здоров'я. Для підтримки духу найбільше. Так завжди. Ну, в мене звичка. Я загартовую вже років 15, тому для мене це такий вже традиційний процес. Чудово, взбодрило. Говорити, звичайно, трішечки важко, але, в принципі, настрій чудовий. Вже стає тепліше. Чай поп'ю, поїду на роботу. У Хмельницькому, розповідає фельдшер рятувальної станції Віталій Атаманчук, облаштовано 2 локації для бажаючих покупатися на Йордан – на правому та лівому березі Південного Бугу, в районі пляжу та рятувальної станції. Водолази напередодні обстежили дно, аби пірнання було безпечним. Стоять намети для переодягання, чергують представники ДСНС, лікарі та рятувальники. Вчора люди почали приходити всі на початку 8 години вечора і приходили аж під 12-ї. Ночі. Ну, сьогодні вже з 5 ранку. Взяти з прошлими роками поки що набагато менше, але люди приходять, купаються. І для того, щоб людина пішла у воду, треба знати, щоб у неї не було хронічних хвороб, щоб вона займалася спортом, щоб не лізли в воду п'яними. Олена пірнає воду на водохреще 7 років поспіль, говорить, загартовує тіло протягом року. Сьогодні свято, 6 січня, водохреща. Підтримуємо Україну, слава Україні, всім привіт, всіх вітаю з святом. Місця для пірнання у воду під наглядом рятувальників працюватимуть сьогодні до 19-ї години. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.